Отже, останнє на сьогодні, я сподіваюся, що встигну. Півпари тому, так, коли ми завершили розглядання маккодів на блокових шифрах, я сказав, що нам погано використовувати процес шифрування для обчислення маккодів, тому що якщо нам потрібно шифрувати і обчислювати маккод, то це буде подвійне шифрування. Зараз ми розглянемо, власне, новий криптопримітив, який зветься автентифікованим шифруванням. Хоча з його назвою ви вже повинні розуміти, що відбувається, так? Тобто задача – забезпечити одночасно конфіденційність та автентичність даних. Тобто поєднати певним чином шифрування і автентифікацію. Ну, ось тут. Давайте. Знову трошки формалізму, дуже трошки. Ми кажемо, що автентифікований шифр – це така впорядкована, раз, два, три, чотири, шістка. Що складається з множини повідомлень, множини ключів, множини шифротекстів, множини тегів. Тег – це синонім до MAC-код. Так. Шифруюче та розшифровуюче перетворення. Наші шифруюче та розшифровуюче перетворення мають форму ось таку. На вхід приймаємо повідомлення та ключ. На виході маємо шифротекст. Та MAC-код. Він же те. Ну що? Те. Ну, це, здається, та бляшанка, яку носять американські вояки, щоб їх можна було відрізнити від інших. Так? Ось. Відповідно, розшифровувач приймає на вхід шифротекст, тел та ключ, а повертає або відкритий текст, або символ сумного смайлику, що щось пішло не так. Ось. Ну, формальне визначення, знов таки, я там якісь нюанси тут не виписую, але ну, це вам повинно бути вже на якомусь рівні буде зрозуміло. А потім виявилось, що цього замало, бо є дані, які оточують наші конфіденційні дані, які не треба шифрувати зайвий раз, тому що всі знають, чому. Ну, там, скажімо, заголовки пакетів, так? Всі знають, що, ну, які вони мають форму. І якщо ви їх зашифруєте, то ви надасте аналітику інформацію про ключ, бо він знає, що там шифрується, власне. Тобто є дані, які не треба шифрувати, але цілісність яких разом із нашими конфіденційними треба перевіряти. Оці дані звуться асоційованими даними. Ну і, відповідно, в нас є автентифікований шифр із асоційованими даними. Я пишу термін для процесу шифрування, а не для формальної шифросистеми. Тому що це, я ж вже поставлений теж, так? Ви бачите, AEAD, ну це, власне, автентифіковане шифрування із асоційованими даними. Давайте напишу.
От у нас додається ще одна множина, яку я звав А велике, це множина неконфіденційних асоційованих даних. Ось, відповідно, можна я не буду цього писати, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут з'являється ще множина А. Ми її приймаємо на вхід, ми її не шифруємо, але додаємо до шифротексту, щоб воно було одним пакетом. Відповідно, ми повинні приймати разом із шифротекстом і тегом і повертати вже розшифровані дані разом із асоційованими як єдиний пакет знов-таки. Ось. Ну, я думаю, що в змозі це намалювати і все. Так. Ось. Є загальні схеми побудови автентифікованих шифрів із алгоритмів шифрування та алгоритмів обчислення MAC-коду. Була ж добра. Значить, перше, давайте так. Значить, нехай в нас яка це шифр. Мак – це мак-код. Ні, тут не треба. Поки що не треба. Так, і в нас є певний ключ, який ми будемо розбивати на частину для шифрування і частину для мак-кодування. Причому, не обов'язково це повинні бути частини, що не перетинаються. Можливо, вони обидві одержуються з ключака шляхом якихось перетворень. Ну, просто, що в нас є один ключ, з якого ми одержуємо два ключі. Один використовуємо для шифрування, інший для макування, обчислення мак-коду. Перша схема називається «Шифруй та макуй». Говорить нам, що треба взяти повідомлення X, зашифрувати його, обчислити MAC-код від нього, просто поєднати ці два вектори у один. Ну, дуже просто і зрозуміло. Треба вам шифрування із автентифікації, ось вам шифрування, ось вам автентифікація. Все добре. Друга схема зветься макуй, а потім шифруй. І що нам каже ця схема? Ми шифруємо наше повідомлення X та обчислено на нього макуй. Тут якась інформація про відкритий текст у вигляді MAC-коду фігурує, а тут ми її додатково ховаємо. Так. Ви вже знаєте, яка буде третя схема. Навпаки. Шифрує, а потім MAC-код. Спочатку шифруємо наше повідомлення, а потім обчислюємо MAC, але обчислюємо його не на X, а на шифротекст. Ось. Тобто дивіться, тут ми просто шифруємо і обчислюємо MAC. Тут обчислюємо MAC, а потім шифруємо все. А тут шифруємо, а MAC обчислюємо на шифрований текст. А чому б?
Як ви думаєте, що з цього є краще? Є ідея, що друге. Третє. Є ідея, що третє. Так ось, десь, здається, у 2012 році, наразі не пам'ятаю, але десь тоді. Балара та нам препре, здається, він із В'єтнаму, але я не певен. Ось. Вони розглянули ці схеми і показали, що лише третя схема, Encrypted NAC, буде досягати теоретичних меж стійкості у загальному випадку. Тобто, якщо у вас є добрий шифр, якщо у вас є добрий MAC-код, то лише схема Encrypted NAC дозволяє будувати теоретично доказово максимально стійкі конструкції. В загальному випадку можна побудувати такий гарний шифр і такий гарний MAC-код, що їх поєднання ось таким чином дасть дуже поганий автентифікований шифр. А ось ця схема, ну, вона виглядає простішою для аналізу і для всього, але от у всіх параметрах вона поступає цю оцінку. От просто. Тому якщо є вибір, то краще використовувати ось цю. Ось. Ну, відповідно, коли ось це вже було формально доведено, то наразі всі використовують Encrypted NAC. Але на початку це було не так. На початку ці схеми вигадувались і навіть стандартизувались. Ну, власне, що Андрій Вячеславович не приїхав, і він приїде через 5 хвилин. Він не взяв. Так. Режим CCM – це режим шифрування лічильника та CBC-MA, поєднані в один режим. Це також містерський стандарт. Шифрування, він дозволяє перетворити будь-який блоковий шифр на автентифікований шифр. Так. Ну що, описуємо, що в нас є. Він використовує нонс. Він використовує, ну, це не збуде повідомлення. Це асоційовані дані. Ну, власне, це перший стандарт, якому взагалі з'явилось поняття асоційованих даних. Тобто формулювання того, що є такі дані, які шифрувати не треба, а захищати треба. Ось. Ну, К, зрозуміло, ключ шифрування і знову так далі. Це лічильники, які використовуються для шифрування. Лічильники є відкритими даними, тобто це не якась додаткова секретна інформація. Ну і стандарт наразі не специфікував, здається, ці лічильники, але місто там дуже прямолінійна рекомендація. Оце ти нуль якимось випадковим значенням заганяєте, а все інше це плюс один, плюс один, плюс один, плюс один, плюс один. Ось. І працює цей режим ось так. Спочатку повідомлення форматується. Тобто ми з нашого повідомлення А з асоційованим, ну, з повідомлення Б, асоційованих даних А фінансом,
Ми його форматуємо в якесь повідомлення X. Ну, можна просто склеїти, можна там ще щось замішати. Ну і це повідомлення X розбиваємо на блоки. Знов таки, останній блок може бути наповнений. А ні. Повинен бути повний. Тобто сама процедура форматування повинна вирівняти довжину під блоки в mbit. Так, далі ми просто mac обчислюємо як звичайний CPC mac. Тобто в нас початковий вектор є нульовим. Шифруємо в режимі CBC і MAC ну, ось в місті акцентую, що вони обирають старші біти вектору, тому я пишу MSB. Обчислю. Ну, знов таки, це вже четвертий, здається, раз я це виписую. Ось як воно працює. Шифрування. Наші люди? Ні? Так, шифрування. Просто шифруємо лічильники. Ну, виробляємо гамму для шифрування, так? Де і у нас від нуля до стільки, скільки нам потрібно. Так. І шифруюча гамма — це буде просто S1, S2, ну, знов-таки, стільки, скільки нам потрібно. Зауважте, блок S0 сюди не входить. Блок S0 буде використовувати, щоб шифрувати MAC. Ну, власне, і все. Шифр text C. Це буде наше повідомлення. Ну, як у режимі лічильника, просто ксоримо з гамою все, що є, так, по довжині P. А потім до цього додаємо MAC окремо зашифрований. Обчислюємо MAC від повідомлення, а потім шифруємо повідомлення з MAC. Так? Ось. Ну, як ми казали, ну, в загальному випадку схема MAC Zone Encrypt вона слабка, ну, тобто вона ламається. Але конкретно в цьому випадку там є якісь оцінки стійкості. Тобто міст не стандартизував би гарантовану слабку схему. Тобто, ну, це знов таки, якщо є загальна схема, і вона в загальному випадку ламається, це не означає, що кожна конкретна реалізація буде ламатися. Ну, ось тут частковий випадок, для якого якісь оцінки стійкості побудовані. Да? Ось. Але знов таки, шифрування у режимі лічильника, шифрування у режимі CBC. Тобто це була перша спроба побудувати автентифікований шифр. Його побудували з того, що було. Ну і потім, коли почали використовувати, то стало зрозуміло, що є недоліки суто практичні. Ось міст, ну, офіційний конкурс вони не оголошували, але вони у своїй пісочниці, є таке слово українське, так? У них на сайті, у лабораторії криптографічних досліджень, у них є ну, там, окремий розділ, присвячений режиму автентифікованого шифрування,
і хто завгодно може туди подати заявку і там опублікувати статті. Ось, і вони там друг один одного там досліджують якось. І з'явився інший режим GCM, який поєднує в собі універсальні гешфункції і шифрування лічильника. І це було суттєво швидше за CCM, і ще й доказово надійно. Але 10 хвилин. Ладно. Давайте я це розповім у вівторок, щоб підкреслити все. Мабуть, так. Сподіваюся, що я встигну. Я там добре, дякую.